Вітаю, ви дивитесь новини о цій порі у студії Марія Котенко. Жінка, яку близько 8:40 на вулиці Степана Будного у Тернополі збив автомобіль, перебуває в Тернопільській університетській лікарні. Вона про свідомості повідомила лікар приймального відділення Галина Варзарь. На місці ДТП була наша знімальна група. Це вулиця Степана Будного. Тут близько 9 години водій автомобіля «Део Ланос» наїхав на жінку. Водія звати Володимир, свого прізвища він не назвав. Їхала машина з тої сторони, я їхав в правій стороні. Переді мною з'явилася просто жінка. Я так розумію, я її не бачив через цю машину. Але жінка не була на пішохідному, тобто я її збив десь отут перед пішохідним, от де їхня машина, і трошки на капоті проніс. Тобто ні там зебри немає взагалі, а зебра аж далі, метрів за 20-30. Вона переходила дорогу не на пішохідному переході. Патрульні поліцейські та слідчі, які перебували на місці події, ситуацію не коментували. За словами речника патрульної поліції області Катерини Басалиги, водій 1982 року народження збив жінку на пішохідному переході. Ми знаходимося на території Тернопільської університетської лікарні. Сюди о 9 годині привезли травмовану жінку. Про це нам розповіла лікар приймального відділення Галина Варзарь. Пішохід збита автомобілем, попередній діагноз – забій мозку. Пацієнтка обстежена і госпіталізована у відділенні ВАІД. Галина Варзарь каже, травмовані близько 60 років. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини. Чи відкрили кримінальну справу? Речник Нацполіції в області Катерина Басалига поки що не знає. Хлопчика, який вчора випав з вікна приватного будинку у Тернополі, прооперували. Він знаходиться в реанімації. Сьогодні його стан стабілізувався. Про це новинам розповів головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. 13 червня близько обіду до поліцейських надійшло повідомлення, що з вікна другого поверху випала дитина. Хлопчик заліз на підвіконня і, опершись на москітну сітку, випав з вікна, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, мати розповіла поліцейським, що вона на кілька хвилин вийшла до спальні. За якийсь час почула, що дитина плаче на подвір'ї. Хлопчика госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Під час обстеження в нього діагностували розрив внутрішнього органу та політравми, розповів головний лікар цієї лікарні Григорій Корицький. У ці хвилини п'ятеро добровольців Тернопільщини виїжджають на Донеччину для виконання бойових завдань, повідомив командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал. Також розповів про створення власних міні-фільмів «Здобули вічне життя в бою» про загиблих добровольців на Сході. Хлопці-добровольці виїжджають, вони немає ніякої ні підтримки з боку держави, ні ніяких інших соціальних захистів. Ні зарплатні, нічого. Це просто людина відчуває, що потрібно діяти, треба захищати Україну. І ми їдемо, скажімо так, на допомогу військовим. Ми співпрацюємо з військовими, з якими, які знаходяться, ми з ними кооперуємося, захищаємо Україну. І там фактично ніколи не припиняється вогонь з боку сепаратистів. В добріші українському корпусі вже загинуло більше, ніж 100 людей. І ми хочемо зняти такі відео пам'яті про них всіх. Я думаю, це дуже актуально в наш час через те, що все більше і більше просто людей забувають про цих героїв, які загинули на передовій. Добровольцю потрібно близько 20 тисяч гривень, щоб забезпечити себе амуніцією. За місяць від 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу на Схід виїжджає близько 15 осіб. Бійці повернуться додому після виконання бойових завдань. Про це розповів Сергій Коновал. Добровольчий український корпус – українське добровільне формування, що було створене у 2014 році. У 105-те сьогодні здавала кров 52-річна тернополянка Христина Довгалюк. Вона – заслужений донор України. З 2007 року здала 48,5 літрів крові. Жінка каже, сьогодні здає кров до Всесвітнього дня донорства крові у Тернопільському обласному центрі переливання крові. Дуже традиційно і то вже за покликом серця. Я знаю, я ледве витримую цих 2 місяці, бо зараз я роздаю на кожних 2 місяці. Я ледве витримую, думаю, комусь треба. Дивлюся в ту спільноту в Вайбері, що здай кров, спаси життя.
А я тільки недавно здала, я б вже знову бігла комусь допомагати. Але витримую тих 2 місяці і знову йду здавати. То вже якийсь внутрішній, знаєте, внутрішній якийсь обов'язок. Якщо ти здорова людина, десь поділися тим з кимось. Хтось має гроші ділиться, хтось має продукти ділиться. Мені Бог наділив здоров'я. А чого ж би не поділитися з ближнім? Як розповів головний лікар Тернопільського обласного центру переливання крові Петро Лучанко, сьогодні відзначають Всесвітній день донора крові. З 2005 року цей день святкують, щоб підтримати створення ефективних програм благодійного донорства крові. І до новин спорту. 8 команд з Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської, Чернівецької, Рівненської, Львівської, Волинської та Житомирської областей беруть участь у Кубку «Надій. Майбутні чемпіони». Учасники змагань – дівчата 2007-2008 років народження. Грають з 9-ї години на футбольному полі спорткомплексу «Політехнік», що на вулиці Білогірській, розповів керівник Тернопільського центру розвитку дівочого футболу Володимир Левчук. З'їхалися дівчата з усієї України, з 2 центрів – Тернопільського центру і з Рівненського центру. Я хочу наголосити на тому, що ми при нагородженні ми не будемо відмічати, визначати переможців і хто зайняв останнє місце. Всі діти, всі команди отримають однакові кубки, призи і нагороди. Основне завдання – залучити їх до занять футболом, щоб вони полюбили це на все своє життя і займалися далі. Кубок «Надії» розпочався вчора, завершиться завтра, 15 червня, розповів керівник Тернопільського центру розвитку дівочого футболу Володимир Левчук. Організатори змагань Українська асоціація футболу «Кубок «Надії» у Тернополі» проводять з 2012 року. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 17-й годині. Також слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Фейсбук, на YouTube-каналі та на нашому сайті UA Тернопіль. На все добре!